90% міста нема. Розбомблений. Саме так про рідний Лиман, місто, у якому зростав та навчався, розповідає Микола. Хлопець каже, у місті немає ані електрики, ані води, ані газу. Проте там продовжують залишатися його рідні. Стан в місті дуже поганий, то що там нема ні світла, ні газу, ні умов проживання. У мене там залишились батьки, мама, тато і бабуся. Майже місяць у Миколи був зв'язок із ріднею, та коли покриття не стало, зрозумів – Лиман окупували. Зараз спілкуватися із родичами вкрай складно. Будинок Миколи вцілів, та в паркан потрапив снаряд, тож дім залишився без вікон. Будинок цілий, але в забор попав снаряд. Мені батько казав, що вилетіли всі окна. Готують вони їжу на мангалі, бо ні на чому більше готувати. Та й всі люди там так готують. Попри постійні обстріли, Миколі дивом вдалося виїхати з міста. Та його товаришу Денису не так пощастило. Евакуаційним автобусом хлопець дістався Краматорського залізничного вокзалу. В той час, як хлопець очікував свого потяга, окупанти вдарили по вокзалу балістичною ракетою «Точка-У». Денис каже, тоді було дуже лячно. Я бачив і ракети, і ці всі колони. І я хотів виїхати з мати та сестрою, ну, до Западної України. Але мати не захотіла з сестрою, та залишилися там. Ми виїхали з Лиману до Краматорська на автобусі, та у мене та сталося таке, що я попав під обстріл Краматорського ЖД вокзалу. І я не зміг виїхати на поїзді, та прийшлося, ну, так сказати, попуткою. Із ріднею Денис намагається не втрачати зв'язок, телефонує кожного дня. Планує й забрати до себе рідних, та от чи вдасться, не знає. Товариші кажуть, війна зруйнувала всі плани, мрії та надії, і життя вже не стане таким, як було колись. Життя тоді було краще, до цих окупованих територій. Жили, гарно жили, все було добре, до 24 февраля було все добре. Займався спортом, футболом займався. В свободний час. Все було добре, все було гарно, але... Зараз мрія у хлопців, як і у всіх українців, одна – повернутися до рідної домівки та жити під мирним небом.